Вітаємо у темі дня. З вами Богдан Семенюк. На жестову мову перекладає Оксана Фіновська. Продовжуємо слідкувати за зміною зарплат водіїв екстреної медичної допомоги краю. Нагадаємо, що у червні водії швидких пікетували Хмельницьку облдержадміністрацію. Тоді обласна рада прийняла рішення гроші, які були заплановані на кінець року, використати у липні та серпні. За ці кошти водії були преміовані, і це дозволило тимчасово вирішити питання. Про те, які зарплати у водіїв швидких, далі у фрагменті сюжету Тетяни Ворожцової. Дмитро Гулько водієм спецбригади працює півроку. Каже, подобається робота та колектив. Та зізнається, грошей, які отримує, не вистачає. Тому долучився до страйку водіїв, який відбувся цьогоріч у червні під стінами Хмельницької облради. Питання підняття заробітної плати тоді підіймав на сесії. Як можна 3800 додати 3000 і мати щось? Де хто таке бачить, що на державній роботі люди, на державній роботі працюючи, працювали ще десь, шукали роботу, щоб ще десь було. Такого не було ніколи. Ніяких часів такого не було. Як нам зараз виживати? Пенсіонерам, понятно, вони за багато років вислуги отримують доплати. Нам як робити? І от я вже це піднімав питання. Ви хочете швидкої чи ви хочете пенсіонерної швидкої? Через нестачу водіїв в обласному центрі екстреної допомоги доводиться скорочувати кількість працюючих бригад в нічний час, розповідає заступник головного лікаря з медичної частини Юрій Донюк. Є автомобілі, є лікарі, є фельдшера, немає водіїв, які могли б вийти, сісти за руль автомобіля і вивезти бригаду на виклик. Тому виходить, що в нас зараз нагрузка буде більша, крім того, була велика. А зараз в нічний час за рахунок того, що виходить на лінію на дві, деколи на три бригади менше, нагрузка на ті бригади, які залишаються, збільшується в рази. На колеги Хмельницької облдержадміністрації погодили надати 8 мільйонів 52 тисячі гривень на доплату водіям обласного центру екстреної допомоги та медицини катастроф. Про це повідомив директор департаменту охорони здоров'я Хмельницької ОДА Яків Цуглевич. Комісія вирішила, ми попрацювали, щоб при перевиконанні бюджету будуть гроші. Ми додаємо кожному водію екстреної медичної допомоги 3 тисячі гривень. Але це не зарплата, це буде додаткові кошти в вигляді преміювання. Кошти 8 мільйонів 52 тисячі ми прорахували до кінця року, їх хватить на всіх водіїв, всіх підстанцій, всі підрозділи в нашій області. У четвер на черговій сесії Хмельницької обласної ради розглядалася можливість і далі забезпечувати водіїв екстреної медичної допомоги додатковими виплатами. Про те, наскільки це вирішить питання, розмовляємо із Яковом Цуглевичем, директором департаменту охорони здоров'я Хмельницької облдержадміністрації. Вітаю. Вітаю, пане Богдане, дорогі телеглядачі. Я хотів у вас перше питання поставити. Дивіться, в сюжеті йшла мова про те, що колегія вирішила виділити понад 8 мільйонів гривень, але читав, що Рада прийняла таке рішення про спрямування для Департаменту охорони здоров'я облдержадміністрації майже 28 мільйонів гривень. То скільки, зрештою, грошей все ж таки потратиться на додаткові виплати? Так було заплановано, 8 мільйонів 52 тисячі ми прийняли на сесії і майже одноголосно прийняли це рішення, розглядався додатковий бюджет. Ці 8 мільйонів 52 тисячі підуть на зарплату водіїв екстреної медичної допомоги нашої області. Скажу, що дійсно зарплата низька була, дуже низька, і відтік кадрів пішов. Велика відповідальність водії, адже вони досягнути 10 хвилин доїзду в місті, коли пробки, коли зимою ожеледиться, а в селі дороги нема. І мало того, вони допомагають як носілочні технічні працівники, і часом треба з п'ятого поверху зносити важкого хворого і надавати допомагу середньому медичному персоналу і лікарям допомогу. Тому і відток кадрів. Ну, проблема не тільки в нашій області, проблема по всій Україні. Якщо за даними Львівська і Івано-Франківська область,
100 машин не можуть виїхати на виклики. Це не повинно так бути. Ми дійсно прийняли правильне рішення, я рахую, щоб додати з водіям. І сьогодні середня зарплата вже водіїв у нас склала 8730 гривень до кінця року. І ну, це значне підвищення. Тоді, коли середня зарплата середніх склала 8300, тобто на 300 менше гривень середні медичні працівники отримують, чим водії. Також є проблема, там треба підвищувати. Щодо лікарів. Їх... А, до лікарів ще зараз повернемося, але хотів уточнити, а оця різниця 20 мільйонів, а вона буде на що спрямована? Ну, вони спрямовані на різні. Це перше і на медичне обладнання, на ліки для хворих, які знаходяться на гемодіалізі, на створення проєктних документацій, на ремонт відділень, лікарень, обладнання, медикаменти, витратні матеріали. Цих коштів теж дуже мало, не вистачає, але до кінця року ми непогано буде виглядати медицина області. А після попереднього ефіру про зарплати водіїв швидких ми отримали коментар від Людмили Созанської. Вона розповіла, що з пікетом та листом в облраду звернулися всі працівники, і лікарі, і фельдшера, а на всіх шпальтах мова тільки про водіїв. А чому тільки водіїв? Та тому, що всі працівники – це забагато, а на порозі питання втрати ресурсу лікарів і фельдшерів. Бо сьогодні є 70, 76 і 82-річні. Так-так, які завтра підуть, і інтерни не йдуть, лиш переконтуватися і далі. Бо за 3 та 4 тисячі стояти на колінах на інфаркті вони не хочуть і правильно роблять. Руйнується величезна структура, пише пані Людмила. Як можете прокоментувати цей коментар? Ну, дійсно, кадровий голод, особливо в екстреній медичній допомозі. Лікарі дійсно інтерні не йдуть, бо важка робота, надзвичайно складна робота, треба приймати миттєві рішення, допомагати. Ти повинен бути кваліфікований спеціаліст. Сьогодні у нас забезпеченість лікарями на 69%. Всього, всього, всього. Якщо, скажімо, у нас є 99 бригад, то у нас лікарських бригад є тільки 39 і 60 фельдшерських бригад. Щодо фельдшерів, то забезпеченість більше 94%. У нас достатньо. Сьогодні маємо 3 медучилища, і сюди ж середній медичний персонал ще йде. Ну, але проблема і надалі буде ще середнім, тому що більше платять за кордоном, виїжджають в Польщу, в Чехію, там їх беруть дипломи признані, признаються, беруть на роботу і в 3-4 рази більше зарплата, ніж у нас. Але основне не тільки, що зарплата. Люди будуть працювати і за меншу зарплату, але умови праці повинні бути. Умови праці – це і обладнання, яке повинно бути, і ліки, і відношення, і в тому числі і відношення пацієнтів також повинно бути до медичного персоналу. Друге. Ну, умови праці, це за ці 20 мільйонів гривень до кінця року, ви сказали, ну, що будуть трошки краще. Ну, я вам скажу, що ми на екстрену допомогу багато виділи. Цього року ми закупили за обласний бюджет, пройшла тендерна процедура, де новий автомобіль класу С, Peugeot за 2 мільйони 600 гривень. Це найсучасніший автомобіль з обладнанням. Ми отримали від Київспецмедтранс 5 автомобілів «Газель», які після пройшли капітального ремонту роздали на область. Ми отримали від, в якості гуманітарної допомоги від Китаю 2 автомобілі класу «С» і отримали вже 2 автомобілі від програми медичних гарантій, це вже при президенті Зеленському ми отримали, і ще в жовтні ще 2 автомобілі класу це отримали. Тому що матеріально-технічна база покращується, і з обласного бюджету ми виділили 4 мільйони 30 тисяч гривень до фінансування, бо з державного бюджету нам дали більше 6 мільйонів на створення єдиної диспетчерської служби.
І ми, коли це зробили, ми привели там підготовчі роботи, закупили дизель-електростанції, телекомунікаційну систему. І ми будемо, коли б мати єдину диспетчерську службу, нам не потрібно де диспетчера по області. В системі GPS, навігації ми будемо бачити, де знаходиться швидка допомога, в якому вона в нас зараз працює, але ми будемо більш точно знати. Тому диспетчерська буде приймати в будь-якому, в будь-якій точці області ми будемо бачити, де надати. І, наприклад, навіть з Тернополя, якщо десь на границі чи з Рівного області, може скоріше швидка приїхати і надати допомогу, чим сьогодні ми маємо посилати так машину. Тому це буде гарний крок, але потрібно, але що... це буде в майбутньому. А я от хотів... Це буде з 1 січня. З 1 січня буде. А я хотів вас ще, знаєте, уточнити про зарплати саме лікарів. Звичайних лікарів, говоримо про всіх, окрім сімейних, про них вже було багато ефірів, там все зрозуміло. Цікаво дізнатися, яка зарплата у лікарів та медичного персоналу загалом по Хмельницькій області. Да. Ну, в середньому зарплата, на жаль, невисока, на жаль, якщо дійсно сімейним лікарям підняли, але тим, які заключили гарну кількість декларацій і працюють, Національна служба здоров'я плоти. Але в сімейних лікарів теж є проблеми. Тому що незаконно не визнано, ким будуть фінансуватися фельдшерсько-акушерські пункти, ФАПи. І центри ПМСД фінансують ФАПи, що це неправильно, вони повинні фінансуватися або з об'єднаних територіальних громад, або сільських рад. І сьогодні вони також є ті, що фінансують, вони отримують не так багато. Дійсно, місто Хмельницьке, в містах, там, де немає ФАПів, там лікарі, сімейні лікарі достатньо отримують зарплату і 15, і 20 тисяч гривень. Тоді, коли хірург, анестезіолог, який працює, спасаючи життя, отримує 4-5 тисяч гривень зарплату. Це несправедливо. Ну, ми надіємося, що зміни фінансування і коли буде оплата за послуги, то спеціаліст, який працює і виконує кваліфіковану свою роботу, зарплата повинна в рази збільшитися, в рази. Маю надію, що Національна служба здоров'я буде платити повністю за ті послуги. Ми приблизно вже знаємо коефіцієнти тих послуг, скільки зарплат. До прикладу, скажу, якщо пологи десь будуть коштувати 8,5-9 тисяч гривень, а 4 тисячі нам обходить ці пологи, то ці гроші можна спрямувати на нове обладнання і витратні матеріали, і також на заробітну плату лікарям обов'язково і середньому медичному персоналу. Якщо лікарня буде мати 400 пологів більше, чи гарна хірургічна активність, де хворі йдуть туди, де постійно робляться гарні результати, то зарплата буде більше. Ясно, там в тих лікувальних закладах, де мала кількість хворих поступає, і не надається в повному обсягу допомога, важко буде сказати, що зарплати будуть збільшені. Хоча мінімальні повинні платити. А ось ці 8 мільйонів, якими будуть преміюватися водії швидких, серед цих грошей немає премій для лікарів? Ні. Немає премій для лікарів? Лікарів, в лікарях закладені премії. В них закладені, в середньому медичному персоналу лікарям закладені, вони отримують 13-ту зарплату і ще можуть додатково 14-ту зарплату, коли буде надійде державна субвенція на медицину, приблизно в грудні вони завжди отримують зарплату. А от якраз хотів поговорити про цю систему оплату праці всіх працівників медичної галузі. Із столиці приходять субвенції на нашу область. А як вони розподіляються по регіону нашому? Ну, якщо на екстрену медичну допомогу, то на одного жителя йде 166 гривень на одного жителя. І медична субвенція розподіляється за формулою також на одного жителя. Але ця формула, вона йде з Києва, вона і на місці? Міністерство фінансів розподіляє на одного жителя. Якщо у нас є там 1,250 мільйона жителів, то приблизно біля 1000 гривень. Але це не все. Це ще йдуть обласний бюджет, ми додаємо, міські бюджети, об'єднані територіальні громади. І це ще половину цих коштів, що додається. А яка от міра може бути від місцевих бюджетів? Ну, досить висока. Ну, найбільше, я вам скажу, що
Це місто Хмельницький, на першому місці додає і місто Нікішин. Це Ніки додають, наприклад, вони на 1/3 більше мають заробітної плати, ніж в інших регіонах. А в яких містах чи селах нашої області найнижчий рівень, де фінансування зовсім відбувається або дуже маленьке? Ну, дивіться, там погано, де є великий ліжковий фонд, де не проведена реорганізація. До прикладу, наведу місто Шепетівка, де є центральна районна лікарня, залізнодорожна лікарня, Грецьові лікарня. І це все утримувати треба на... Крім субвенцій, ще потрібно отримувати з районного бюджету. Цих коштів не вистачає і просто на зарплату не вистачає. Вже проблема є. Якщо ми на протязі 4 років додавали з обласного бюджету 10-12 мільйонів гривень на зарплату, і ще міські ОТГ додавали до 22 мільйонів, сьогодні знову проблема виникає. Ряд районів, які теж не мають там. Полонський район не може повністю забезпечити, але об'єднані громади, і в кінці року ми, коли отримуємо дотаційну медичну дотацію або субвенцію, ну, закривали зарплати, і навіть преміювання проходить. Але, на жаль, цих коштів не вистачає. Мало бути з 1 січня, але з січень перший квартал ще бюджет сформується, державний, обласний, районні бюджети, то Міністерство охорони здоров'я вводить державні фінансові гарантії з 1 квітня 2020 року. З усім зміниться фінансування закладів охорони здоров'я. Після того, як комунальні заклади перетворюються в комунальні некомерційні підприємства, кожен заклад буде мати право заробляти кошти. Ось, я перепрошую, я вас переб'ю, ми зараз повернемося до цієї теми, тому що от у червні, коли був пікет, Борис Ткач, начальник управління охорони здоров'я Хмельницької міської ради, у темі дня розповів, що якраз нового року планується, що екстрена медична допомога Хмельницької області буде підпорядковуватися Національній службі здоров'я України. І це повпливає на збільшення зарплат. Детальніше далі на екранах. Ми сьогодні проголосували за рішення, яким перетворюємо заклади обласного підпорядкування в комунальні неприбуткові підприємства. І в подальшому ці підприємства будуть підписувати договори з Національною службою здоров'я України і отримувати фінансування напряму від Національної служби здоров'я України. Відповідно до виконаної роботи. В даному випадку, якщо ми говоримо про швидку, відповідно до викликів, до наданої допомоги. Якщо так буде, тому що от тих 10 чи 12 тисяч, сьогодні звучало і 10, і 12 заробітна плата, яка в Вінниці, це не тільки за рахунок доплати з місцевих бюджетів, це за рахунок того, що Вінниця йде в пілотному проєкті по реорганізації швидкої допомоги. Через те з бюджету державного лікарі, не тільки лікарі, працівники швидкої отримують десь близько 8 тисяч і з надбавками з місцевого бюджету виходять отих 10-12. І у нас є всі реальні шанси вже з наступного року, з початку того року, долучитися до цієї програми, так? Шанси є, але, бачите, політична воля в країні, вона може змінюватися. У нас новий президент, ми очікуємо наступну нову Верховну Раду. Говорять такі на рівні чуток про вибори до місцевих рад. Через те, ну, якщо ніяких таких значних відхилень не буде, то будемо очікувати от таких от змін. У нас вже діє новий парламент, новий уряд, нова міністерка охорони здоров'я, з якою ви зустрічались двічі. І я знаю, що ви ще їй писали листа. От хотілося б дізнатися, який результат, чи обговорювали цю проблему, яка була у Хмельницькій області. Поділіться новинами. Ну, дійсно, новий міністр. Перше, що той план розвитку охорони здоров'я, який був при Уляні Супрун, він буде трошки змінений, але європейський напрямок, як буде працювати медицина в Україні, він зберігається, і
Дійсно, ми піднімали ряд питань, які нас турбують, директорів департаменту, і в тому числі і екстрена медична допомога, і заробітна плата, і ліки, і хворі з трансплантованими органами, і гемодіалізні хворі. Цих коштів не вистачає, люди не повинні купляти за свої гроші ці ліки. Неінфекційні захворювання, інфекційні захворювання. Все буде розроблятися. Ну, я думаю, що керівництво, нове керівництво МОЗу, воно згрупувало наші вимоги, навіть, я би сказав, директорів, що ми не можемо так далі працювати, області не можуть тримати працювати. Але щодо заробітної плати, то я підтримую Бориса Васильовича, що ну, вже буде з 1 квітня. По програмі фінансових гарантій, закону про фінансові гарантії, всі заклади вторинної і третинної спеціалізованої допомоги переходять на зовсім інші фінансування. Якщо б йшла субвенція з державного бюджету, там обласний бюджет, місцеві бюджети, то завтра з 1 квітня так не буде. Це буде Національна служба оплачувати за медичні послуги. Чим більше надали послуг, якісно надали, тим більше отримали в заклад. Не заклад, а підприємство вже буде отримувати. І від того буде, як буде розвиватися медичне підприємство. Якщо буде гарні кваліфіковані лікарі, де буде обладнання сучасне, люди будуть йти, цей заклад, підприємство буде процвітати. Там, де не будуть йти люди, а сьогодні хворий має право вибрати будь-який медичний заклад нашої області по направленню лікаря, що наголошу, по направленню сімейного лікаря. Кожен громадянин має право лікуватися у нас по Конституції безкоштовно, йде, але є правила цього направлення до лікаря. Обов'язково треба, в першу чергу, треба заключити декларацію сімейним лікарем, бо з 1 квітня ви просто не попадете, хворий не попаде ні на вторинну, ні на третинну допомогу. Тільки в екстрених або невідкладних випадках. Тобто до 1 квітня це обов'язково? Пацієнт може попасти і так, але тільки за свої кошти. Угу. Тоді треба буде платити в касу ці кошти. А от ще цікаво, якщо ця програма почне діяти у Хмельницькій області та по всій Україні з 1 квітня, якщо я вірно зрозумів, то до 1 квітня облрада знову буде збиратися, приймати відповідне рішення, щоб дофінансовувати водії швидких? Дивіться, там не треба буде дофінансовувати. В них по програмі медичних гарантій вони будуть більше отримувати, тому що фінансування піде на екстрену медичну допомогу з глобального бюджету 60%. Вони зразу держава дасть, ну, вони зразу не зароблять. А далі від кількості викликів вони будуть заробляти гроші. Це з 1 квітня? З 1 квітня будуть заробляти гроші. І для того, щоб тоді керівник і сам заклад може розподіляти. Чи купити нову машину, чи медобладнання, чи потратити їх на збільшення заробітної плати. А може десь і треба скоротити один маршрут, одну машину, куди на цьому кошти зекономити. Там, де не працює, там, де в три доби є виклик, може там не потрібно тимчасовий пункт базування. А коли буде GPS працювати, з другого тимчасово направити. Тобто господар, якщо буде керівник господаря, він буде регулювати так, але для того, щоб надати дійсно до 10 хвилин в місті і до 20 хвилин в районі. До речі, скажу, що по місту ми вже працюємо непогано, аж 96% до 10 хвилин. Ну, дороги кращі, машини ближче. Тоді, коли в районах ми 85-86% досягаємо до 20 хвилин. На жаль, дороги і транспорт вбитий, скажу. У нас залишилось зовсім мало часу, і я хотів все ж таки уточнити, а в цей от період з 1 січня по 1 квітня обласна рада все-таки буде приймати якесь рішення, щоб дофінансовувати, чи? Ми не знаємо. Ні, тому що ми переходимо з усім на друге, медицина переходить. А ви кажете, це з 1 квітня? А нам дадуть з глобального бюджету, ми не можемо, обласна рада на зарплату не буде мати право дофінансовувати. Якщо витратні матеріали, обладнання, техніку зможе закупити. Для цього і робиться, щоб заклад працював, сам на себе заробляв. Заклад. Зрозуміло. Дякую. Дякую нашим глядачам та слухачам за увагу. Нагадаю, що сьогодні ми розмовляли про зміни зарплат у водіїв екстреної медичної допомоги Хмельниччини. Бажаю всім гарного вечора та до зустрічі у наступній темі дня.